Вже неодноразово ви просили зняти відео уроки виготовлення косметики для чоловіків. Тому сьогодні я хочу поділитися відеорецептом виготовлення шампуню та гелю для душу 2 в 1, який має ніжний охолоджуючий ефект завдяки ментил-лактату і чудовий натуральний аромат, який подумки переносить вас на природу. Такий засіб не охолоджує шкіру голови чи тіла під час миття, але дає чудове відчуття свіжості після його використання. Здається, що ви щойно вийшли з освіжаючої гірської річки і насолоджуєтесь цією прохолодою. З вами Олена на каналі «Косметична кухня Б'юр», де я показую, як готувати косметику своїми руками в домашніх умовах. Дивимося це відео до кінця. Обов'язково ставимо лайки, а також переходимо читати статтю в блозі Б'юр про основи створення формул шампунів. А я тим часом починаю приготування. Для виготовлення такого засобу 2 в 1 мені потрібен ось такий набір компонентів, купити який ви можете в магазині Biur.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Готувати сьогодні я буду 100 грамів готового засобу, тобто 1% введення компоненту буде дорівнювати 1 грамові. І починаю я приготування з фази номер 1. Для цього я беру підготовлену дистильовану воду в необхідній мені кількості і додаю до неї 1% інуліну для кондиціонування шкіри та волосся, після чого розмішую його до розчинення. І далі я наливаю до рецепту 3% консерванту Косфадерм Лео, який також виступає в ролі хелатору завдяки наявності каприлгідроксамової кислоти у складі. Знову розмішую та додаю 0,5% загусника Сепімакс Зен та 0,25% ксантанової камеді. Після чого знову все розмішую за допомогою міні-міксеру та відправляю цей стакан на водяну баню з температурою приблизно 40 градусів Цельсія. Адже в підігрітій воді загусники створять гель набагато швидше. А тим часом я приготую фазу номер 2, де я змішую 3 типи сурфактантів. А саме плантапон PSC 17% і до нього додаю 30% коко-бетаїн в кількості 15% та амінокислотний аніонний пар амісов CS22 2% для підсилення піноутворення. Гарно їх розмішую один з другим. І, як ви бачите, ця суміш міняє консистенцію та робиться густою. І далі в цю суміш я додаю 1% емоленту Plantasense Olive LD для зволоження та догляду за шкірою та волоссям. 0,3% CO2 екстракту імбиру для антисептичної дії. 0,3% бісабололу для зволожуючої та заспокійливої дії. Та 0,3% ментил-лактату. Це чудовий компонент, який надає ефекту ніжної прохолоди. Його охолоджуюча дія набагато м'якша, ніж у звичайного ментолу, тому на шкірі він відчувається приємнішим. Я б сказала, що відчуття прохолоди з'являється вже після миття, і виникає така думка, що ви щойно вийшли з освіжаючої гірської річки. І останню фазу з поверхнево-активними речовинами я додаю 0,3% бленду для приємного аромату. І всю цю суміш я також прогріваю на водяній бані до температури 40-50 градусів Цельсія. Головне, щоб повністю розчинився ментил-лактат. І після того, як загусники повністю розчинилися у водній фазі і створили гомогенний гель, а ментил-лактат розчинився у сурфактантах, я почну змішування фаз. Для цього я відправляю стакан з поверхнево-активними речовинами на магнітну мішалку, додаю магніт, вмикаю і поступово буду додавати водну фазу. Як ви бачите, гель мені вийшов достатньо густий. Додаємо, розмішуємо поступово, додаємо, розмішуємо, поки не отримуємо однородну суміш із 2 фаз. І в кінці, після повного розмішування 2 фаз, я, звичайно, вимірюю pH і зроблю я це перед додаванням останнього компоненту. Адже додавати я буду хітозан PSA в кількості 2% і цей компонент бажано додавати, коли pH готового засобу нижче, ніж 6.
Як ви бачите, мій показник рівно 6, тому за допомогою 40% розчинно-молочної кислоти я спочатку зміню цей pH до показника 5,5 і тільки після того я додам 2% зволожуючого чудового компоненту хітозан ПСА. Отже, після додавання 5 капель 40% розчинно-молочної кислоти, а також 2% хітозану ПСА, в мене вийшов ось такий pH готового засобу. І на цьому моє виготовлення закінчене. Далі переливаємо засіб 2 в 1 шампунь та гель для душу в зручний для вас флакон, використовуємо та насолоджуємося. Я дуже рекомендую приготувати такий засіб для ваших коханих чоловіків і переходьте до перегляду інших чоловічих відеорецептів. Бажаю вам гарного дня!